Стовп диму ззовні, задимлений під'їзд, налякані мешканці. У Бурштині знову горіла квартира. На виклик пожежні зреагували миттєво. На підтримку бурштинським рятувальникам прибули рятувальники ДПРЧ-18 Бурштинської ТЕС. 24 липня, 18:44, на пункт зв'язку поступило повідомлення про те, що по вулиці Січових Стрільців, 21, в під'їзді задимлення. Пожежно-рятувальний пост виїхав в складі одного відділення. Прибувши до місця, виявлено, що горить житлова квартира по даній адресі. Було сильне задимлення під'їзду, тому першочергово провелася евакуація мешканців будинку. Значить, двох чоловік врятовано. Чотирьох чоловік евакуйовано. Вогнем було охоплено вся двохкімнатна квартира по даній адресі. Дуже в квартирі багато знаходилося сміття побутового. Пожежею охоплено все приміщення квартири. Силами підрозділу Бурштинського пожежно-рятувального поста пожежу успішно локалізовано. Постраждавших внаслідок пожежі немає. О 19:34 пожежу було ліквідовано. Постраждалих від опіків чи отруєння чадним газом не було. Медики надали допомогу 91-річній жінці, яку рятувальники винесли з сусідньої квартири. У старенької піднявся тиск від хвилювання. Сама ж мешканка згорілої квартири зараз знаходиться на лікуванні у спеціалізованому медичному закладі. Загалом вогнем знищено усю квартиру. Доведеться робити ремонт і у під'їзді. Їдкий запах ще довго не покидатиме будинок.